У Свято-Георгіївському храмі зібрались рідні, знайомі, друзі, хмельничани, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем, 42-річним Леонідом Харчуком. За словами його дружини Оксани Крепко, віддати останню шану Леоніду змогли лише через рік після його загибелі. Це був рік не життя, а рік пекла. Куди я не стукала, куди я не зверталася. Кругом все, чекайте, чекайте і чекайте. Загинув від 7 січня 23-го року біля населеного пункту Яковлівка. Дуже довго часу ми не знали про нього взагалі нічого. За словами дружини, у липні минулого року її донька знайшла інформацію про Леоніда. Вона на всі сайти його закидала, кругом шукала, кругом де можна і не можна. І була там така група, і вони їй викидали фотографії з боргу. І от нам викинули третіх фотографій. Зразу діти казали 50 на 50. Подивилися ми тих три. Я сказала до них, що ні, що це наше. Тобто діти просять з моргу, щоб викинули нам решту, якщо вони є. Нам викинули 12 штук. І ми подивилися, і це був наш. Як розповіла Оксана, вона просила віддати рештки чоловіка. Просила, віддайте, бо то моє. Ну, так як не було зроблено тесту ДНК, підтвердження, нам не могли його віддати. Від 25 липня ми чекали тесту. 3 листопада нам сказали, що тест зійшовся. Потім треба було ще один. Другий ми чекали від 3 листопада до 18 січня. І 18 січня нам другий раз підтвердився тест ДНК. І от так ми цілий рік жили в пеклі. І на кінець нам віддали його додому. Оксана каже, прожила з Леонідом мало. Півроку всього-навсього розписалися з ним 8 вересня, а 21-го, 22-го року, а 21 вересня його забрали. 24-го він вже був в Коломи і в частині, вже був військовий. Він був в АТОШа півтора року. І його потім мобілізували ще й 22-му році. У мені з Росією блаштос, і всім отцазом Україну, і сотворені вічну. У цивільному житті Леонід змінив багато професій, каже його кум Олексій. І водієм був, і чертежі читав, і варив, і металеві конструкції створював, допомагав. Він багато де працював. І теплотраси робив, і ангари строїв. За словами Олексія, вони були знайомі з Леонідом понад 15 років. Винаймали колись в нього мешкання жилье, якби то, і так познайомились, і в мене родилась дитина. Взяли його за кума. Поховали Леоніда Харчука на Алеї Слави, що на кладовищі в Ракове. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.